щоб партія помітно брала участь у парламентських виборах, треба щонайменше 20-30 мільйонів доларів. Це щоб помітно взяти участь. В місцевих виборах, навіть якщо вони регіональні, наприклад, західноукраїнські, це щонайменше 10 мільйонів доларів. Очевидно, що таку суму пожертвувати бізнесмени середньої роки в нинішній економічній ситуації не можуть. Якщо це жертвує крупний бізнес, то він апріорі є провладним або залежним від влади. Якщо є якісь інші схеми, яких я не розумію, бо я в житті бізнесом не займався, можливо, я щось не розумію, тоді треба поправити. Я ще раз кажу, це справа дуже важлива для виборців. І мені здається, виборці, а їх представниками є завжди журналісти, мають право вимагати від лідерів усіх партій пояснення, звідки ресурс. Особливо молодих партій, які не обросли жодною, бізнес-складовою. Партія, яка становиться на ноги, яка хоче засвітитися, очевидно, не має сталих зв'язків з бізнесом. Вона має просто пояснювати походження своїх коштів. І чому цього соромно? Мало того, я думаю, що нам треба прийняти закон відповідно. Я знаю, що проєкт такого закону був внесений. Між іншим, він розроблявся при підтримці європейських інституцій. І мова йшла про прозорість звітності фінансування політичних партій. Це визняло багато проблем, які сьогодні Україна має. В тому числі, це визняло би проблему такої завищеної вартості політичної кампанії, які є в Україні. Мені так сталося в житті, що я під час відпустки поїхав на завершення кампанії нинішнього американського президента. Мені було, як політику, цікаво подивитися на саму процедуру праймеріз, висунення його коронної промови під час офіційного висунення кандидата в президенти. Я вам скажу, що я спілкувався з його радником по зовнішньоекономічним питанням, він перед цим працював у посольстві і в Києві, і в Москві, тобто він володіє нашою ситуацією, мовою тощо. Він сказав, що такі кошториси президентських кампаній, які є в Україні, не снилися ні в Штатах, ні в Франції. І деякі речі, коли я зрівнюю, наприклад, вартість телевізійної реклами або там біг-бордної кампанії, дійсно вже зашкалюють за будь-які європейські аналоги. Це означає, що в нас навколо цього відбувається масове фінансове зловживання як команди, так і спонсорів. Очевидно, треба цю річ висвітлювати. Але чи це можна робити зараз, при нинішній владі? Я в цьому думаю, що я навпаки впевнений, що ні, зараз цього.